До реєстру територіальної громади долучаються нові установи міста. Їм сервіс відкриває доступ до інформації про жителів Миколаєва. А це означає, що зовсім скоро зникне потреба в паперових довідках. Деталі розкажуть наші кореспонденти. Звіт про динаміку використання територіального реєстру громади Миколаєва презентував Дмитро Лазарєв під час апаратної наради у міській раді. Він нагадав, що з 1 листопада припинили надавати довідки за формою номер 3. Чому з 1 листопада? Тому що саме з цього періоду, згідно вашого доручення, ми припинили видачу цих так званих довідок форми номер 3 за вимогою суб'єктів, які підключені до цього реєстру. Тобто, якщо є можливість в електронному вигляді отримати цю інформацію, то людина не повинна звертатися особисто до нашого департаменту і отримати цю інформацію в паперовому вигляді. На сьогодні найактивнішим користувачем реєстру є Департамент праці та соціального захисту населення. Це каже про те, що декілька тисяч миколаївців вже не були вимушені звертатись особисто до департаменту, вистоювати в чергу, отримувати цю інформацію. Наразі тривають роботи з підключення понад сотні приватних і державних нотаріусів. Деякі нотаріуси вже активно користуються реєстром. Перше місце серед них посів Кирило Горбуров. В процесі підключення до територіального реєстру управління Служби безпеки у Миколаївській області, суди всіх районів міста, служба у справах дітей адміністрації Інгульського району та інші. Також стало відомо, як планують вирішити кадрове питання для департаменту адміністративних послуг. Найближчої сесії, яка у нас буде 20-го числа, у нас я буду виносити проєкт рішення щодо збільшення кількості людей для ЦНАПів. Нагадаємо, що цього тижня планують відкрити оновлений департамент з надання адміністративних послуг в Інгульському районі. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСМ.